Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чичко. У цьому випуску дивіться про таке. На Тернопільщині рекордна кількість нових випадків коронавірусної інфекції і найбільша кількість смертей за добу серед хворих на COVID-19. Підозрювані у квартирних крадіжках протаранили два поліцейських автомобілі. Єврейські надгробки, які знайшли під час будівництва краєзнавчого музею у Залістях, встановили на території колишнього єврейського цвинтаря. На Тернопільщині найбільша кількість смертей за добу серед хворих на коронавірус від початку пандемії померли семер людей, розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, у всіх у них були супутні захворювання, люди померли через ускладнення. Це найвища кількість летальних випадків, які були зареєстровані за добу. 7 випадків. Бучацький район, жінка 69 років і супутньою патологією серцево-судинної системи. В Теребовлянському районі помер чоловік віком 59 років із супутною гіпертонічною хворобою і надлишковою вагою. В Тернопільському районі помер чоловік 57 років із серцево-судинними захворюваннями і після інфаркту. В Тернопільському районі так само помер чоловік віком 50 років з супутніми серцево-судинними захворюваннями. В місті Тернопіль померла жінка віком 71 року із супутнім цукровим діабетом та серцево-судинними захворюваннями. Так само завчора зареєстрована смерть в місті Тернополі чоловіка віком 83 років із серцево-судинними захворюваннями. COVID несе загрозу стосовно летальності для людей старшого віку і для людей із певними супутніми патологіями, тобто хронічними захворюваннями. Також на Тернопільщині рекордна кількість нових випадків коронавірусу від початку пандемії. За добу хворобу підтвердили у 353 людей, розповів Володимир Паничев. За його словами, до цього найбільше, скільки реєстрували, це 305 хворих за добу, це було 11 вересня. Найбільше випадків цієї доби зареєстрували у Тернополі 159 інфікованих, решта у всіх 17 районах області. Найменше зареєстрували за добу у Борщівському районі, там захворіла одна людина. Видужали, за словами Володимира Паничева, 156 людей. Це дані за добу. Загалом, як розповів епідеміолог, з початку пандемії в області COVID-19 підтвердили у 9226 людей. З них 4152 вже видужали. Померли через ускладнення 109 людей в області, каже Володимир Паничев. У лікарнях Тернопільщини розгорнули 66 додаткових ліжок через збільшення захворюваності на COVID-19. Про це розповіла виконувачка обов'язків начальника обласного управління охорони здоров'я Тетяна Скарлош під час засідання обласного штабу боротьби з коронавірусом. За її словами, загалом на Тернопільщині є 35 лікарень, які можуть прийняти на стаціонарне лікування 1602 людини із COVID-19. Сьогодні ми додали ліжко-місця, це Монастирська, Бучацька лікарня, це Кременецька лікарня, Почаїв, от, сказала, Шумська. Додали ці ліжка і хочу сказати, що зараз на теренах працює 4 госпіталі, ми їх не знімаємо, тому що дійсно захворюваність в нас є там. І лікувальні заклади, вони трансформовані, надають цю медичну допомогу. Це Тернопільська міська лікарня швидкої медичної допомоги, Заліщицька центральна районна лікарня, це Гусятинська районна лікарня. І в нас ще є резерв, хочу зазначити, заспокоїти, адже ми зараз стоїмо на порозі такого осіннього похолодання і, звичайно, що ризик буде, як зазвичай, кожного року збільшення гострих респіраторних вірусних захворювань, грипу тощо. Ми готові, тому що в резерві, коли ми складали оцей план, алгоритм дій, є орієнтовно зараз десь до 800 ліжок. Тетяна Скарлош каже, на сьогодні лікарні області майже на 52% заповнені хворими на коронавірус і пацієнтами з підозрою на COVID-19. З підтвердженим діагнозом на стаціонарному лікуванні на сьогодні 605 людей, із них 18 підключені до апарату штучної вентиляції легень.
Щодня в обласному лабораторному центрі на COVID-19 тестують більше 1300 осіб. Це у 2,5 рази більше, ніж на початку пандемії, каже головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Якщо говорити про те, про збільшення кількості тестувань, то хочу сказати, що Міністерство охорони здоров'я розглядає питання про доцільність тестування всіх категорій населення. Розглядається питання про те, що контактні особи, які йдуть в самоізоляцію на 14 днів, і якщо у них немає проявів захворювання, вони тестуватися не будуть. Через те, що Тернопіль у червоній зоні карантину, відсьогодні приміські потяги зупинятимуться у місті лише для висадки пасажирів. Зокрема, потяг Львів-Тернопіль зупинятиметься для висадки лише у Підбірцях, Борщовичах, Залугах і Тернополі. Потяг під Волочиськ-Тернопіль робитиме технічну зупинку для висадки пасажирів на станції Ангелівка-Стриївка. А потяг Ланівці-Тернопіль тимчасово не їздитиме. Про це нам повідомила чергова залізничного вокзалу Тернополя Любомира Шевкун. За її словами, поки місто у червоній зоні. Квитки на потяги з Тернополя не продають і пасажирів з місцевої станції не беруть. Нагадаю, що від сьогодні і на 2 тижні у червоній зоні карантину в області 9 районів, а не 6, як було минулого тижня, додалися Збаразьке і Заліщицьке райони. Також у червоній зоні 3 міста – Тернопіль, Бережани і Чортків. Решта – і 8 районів у помаранчевій зоні. Таке рішення Державної комісії з питань техногенної безпеки, за словами міністра охорони здоров'я Максима Степанова, відповідно до вимог червоної зони, мали б закрити школи, призупинити рух громадського транспорту та роботу ресторанів. Незважаючи на це, у Тернополі, який у червоній зоні, з 7 вересня працюють школи, дитсадки, ресторани і їздить громадський транспорт. Таке рішення прийняли на засіданні міського штабу боротьби з коронавірусом 4 вересня, розповів міський голова Тернополя Сергій Надал. У помаранчевій зоні заборонена робота розважальних закладів і ресторанів після 23-ї години, планова госпіталізація. Мали б закрити дитячі табори, а масові заходи проводити за умови не більше однієї людини на 20 квадратних метрів. У селі Острів Тернопільського району горів склад і вантажний автомобіль. Пожежу ліквідували годину тому. Про це нам повідомила речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. За її словами, о 15:55 до рятувальників надійшло повідомлення про займання. Ірина Крупа каже, полум'я на площі 100 квадратних метрів гасили 3 пожежно-рятувальних підрозділи. Причина займання поки що невідома, це з'ясовують правоохоронці, каже Ірина Крупа. За її словами, ніхто не загинув і не травмувався під час пожежі. Поліцейські затримали 2 чоловіків, яких підозрюють у квартирних крадіжках. Про це повідомив начальник управління карного розшуку Нацполіції області Анатолій Гуска. За його словами, про одну із крадіжок тернополяни повідомили в поліцію 11 вересня. Підозрювані підібрали ключі і увійшли до квартири вранці, коли господарів не було вдома, розповів Анатолій Гуска. Ось так виглядала квартира, коли повернулися господарі. За словами власників, у них викрали золоті вироби, долари і гривні. Загалом збитки 768 тисяч гривень. Підозрюваних затримали у Кременецькому районі оперативники карного розшуку Тернопільщини і співробітники департаменту стратегічних розслідувань Донецької області. За словами Анатолія Гуски, при затриманні підозрювані протаранили 2 службових поліцейських автомобілі. Речові докази вилучено. Вилучено автотранспорт, на якому вони пересувалися. Проводиться їх перевірка на причетність до інших злочинів. Затримані особи є раніше судимими за квартирні крадіжки. Один з них – житель міста Києва, інший – житель Донецької області, міста Маріуполь. Одному з них 39 років, іншому – 30 років. Де грабіжники заховали вкрадені гроші, поліцейські поки що не встановили, каже Анатолій Гуска. Чоловікам оголосили підозри у крадіжці групою осіб у великих розмірах. За словами Анатолія Гуски, за це можуть ув'язнити від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Підозрюваним обрали міру запобіжного заходу. Їх триматимуть під вартою з правом внесення застави – 315 тисяч гривень. Із адвокатами затриманих нашим кореспондентам поспілкуватися не вдалося. Заступник речника Нацполіції області повідомив, що це може бути порушенням таємниці слідства. Нового прокурора області представив сьогодні заступник генпрокурора Ігор Мустець. Ним став Микола Петришин. Він із серпня 2012 року працював на посадах старшого слідчого Львівської прокуратури. З нагляду за додержанням законів у воєнній сфері, був слідчим управління Генеральної прокуратури України, слідчим в особливо важливих справах Головної військової прокуратури, проходив службу на посаді військового прокурора Донецького гарнізону і військового прокурора Дарницького гарнізону, центральної
центрального регіону України, повідомила речниця прокуратури області Леся Гурецька. За її словами, нового прокурора призначили через реформу регіональних прокуратур, яку парламент прийняв у 2019 році. Відповідно до неї посади прокурорів мають займати ті, хто склав атестацію. Нагадаю, попереднього прокурора Петра Бойка представили 3 січня цього року. Він також склав атестацію. Де буде працювати далі, невідомо, розповіла Леся Гурецька. 22 єврейські надгробки, які знайшли під час будівництва краєзнавчого музею у Залістях Зборівського району, встановили на території колишнього єврейського цвинтаря. На цих кадрах ви бачите, як вони виглядають. Ці надгробки радянська влада встановила замість сходів до лікарні, розповів засновник Залозецького музею Василь Ільчишин. За його словами, надгробки встановили за кошти громадської організації «Оалей Цадиким». Сьогодні керівник організації Ісраїль Маїр Габай встановив на відновленому цвинтарі пам'ятну дошку товариства. Перед встановленням, каже Василь Ільчишин, переклали написи на них. Мацеви датуються як 19-м, так і початком 20-го століття. Епітафія надгробна, на надгробках написано ім'я людини, яка похована, іноді рід занять і походження. Тобто, якщо це дочка, то вказувалося батько ім'я, якщо син, то вказувалося також батька, ім'я батька. Також на деяких мацевах вказані і походження. Завдяки нашій волонтерці, яка тут працювала, Тетяна Федорів, вона спеціаліст з юдаїстики, вона ці всі мацеви переклала. Ми це все незабаром опублікуємо. Знаємо, що тут серед оцих надгробків є суддя суду єврейської общини, в них був окремий суд, є уродженці міста Бродів, є уродженці міста Сасова того періоду. Є імена такі, як Хана, Меїр, Ізраїль, ну такі класичні для єврейської общини. Знайшли ці надгробки на початку липня. Тоді зустрілися з представниками єврейської общини, за кошти якої мацеви демонтували, перевезли на цвинтар, на їхньому місці залили нові бетонні сходи. Тоді ж розпочали ремонт під краєзнавчий музей всередині колишнього актового залу поліклініки, розповів Василь Ільчишин. За його словами, цвинтар у Залістях, на якому встановили тепер надгробки, функціонував з кінця 17 століття. Надгробки з нього забрала і використала при будівництві сходів та бордюру у селищі Радянська влада. Перші згадки про євреїв у Залістях були зафіксовані на початку 17 століття, а в кінці 19-го єврейська община налічувала третину населення селища. Це 2006, розповів Василь Ільчишин. Громадська організація «Оалей Цадиким» відновлює єврейські пам'ятники, кладовища і поховання, розповів її керівник Ізраїль Маїр Габай. За його словами, діє вона 40 років. На сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Бажаю вам цікавого вечора і до зустрічі на Суспільному.